На Донбасі сьогодні 4 обстріли. Двічі бойовики застосували заборонене озброєння неподалік Широкиного та хутора Вільного. Ніхто із українських військових не постраждав. Гаряче і на Світлодарській дозі. Утім, попри небезпеку, до штабу бригади, що тримає оборону на цьому плацдармі, завітав литовський посол. Вручав армійцям бойові нагороди. Більше розкаже Руслан Сміщук. На базі штабу 30-ї бригади, що зараз боронить Світлодарську дугу, сьогодні незвичний день. Військовим вручає ордени та прапор литовський посол в Україні. 30-та бригада носить ім'я Костянтина Острозького, українсько-литовського гетьмана та полководця, який не раз воював з московитами і вщент розгромив їх у битві при Орші. Ця історична особистість є спільною для Литви і України. І це така символіка, але і разом з тим 30-та бригада є прикладом такої бойової мужності, я думаю, української армії. І нам дійсно приємно налаштовувати зв'язки з цією бригадою, такі дружні зв'язки, і ми також привезли невелику допомогу. Небесний покровитель 30-ї бригади жив майже 5 століть тому. Проте і в Україні, і в Литві досі той самий ворог. І ми знаємо, ми бачимо агресивну поведінку Росії, тому я думаю, ми маємо бути разом, ми маємо бути об'єднані. Литва – один із наших європейських друзів, дуже потужний і результативний друг, якого слова не розходяться з тими справами. Саме так, разом із європейськими партнерами, військова сила у складі об'єднаних сил стримує російського агресора. Тим часом на лінії зіткнення гаряча 30-та бригада ворожого зухвальства не терпить. За минулу добу було зафіксовано втрати з ворожої сторони. В них було зафіксовано 2 двохсотих і 1 трьохсотих. Наші військові в разі загрози для життя вже мають змогу застосувати новітню високоточну українську зброю. Керовані вогонь! Є контакт. Це протитанковий комплекс «Корсар» українського виробництва. Крім танків, може знищувати добре броньовані та захищені укріплення бойовиків, як ось цей. Цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Більше із цього опорника по українських військових не стріляють. З Донецької області Руслан Сміщук, Дмитро Розкольников та Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер».